Вже 4 дні між Ізраїлем і сектором Газа, який перебуває під контролем угрупування Хамас, точаться бої. Це наймасштабніше загострення з 2014 року. В бік Ізраїлю випущено близько 2000 ракет. У відповідь полетіли кілька сотень, кажуть в армії оборони Ізраїлю Цахал. Палестинська сторона заявляє про десятки загиблих, включно з дітьми. Втім, підтвердити цю інформацію неможливо. Відомо, що армія Ізраїлю завдає удари точково і завжди попереджає заздалегідь, що був час евакуювати цивільних. Цахал також не виключає початку наземної операції. З ізраїльського боку загинули 7. Один солдат, що патрулював кордон з сектором Газа, 5 цивільних, серед яких 2 дітей, і 1 робочий з Індії. Водночас тривають сутички між арабами та євреями в ізраїльських містах. А це місто Лод. Тут введена комендантська година, а поліція заарештувала десятки людей після атаки на синагогу. Також в деяких громадах відбулися вуличні бійки. Араби складають приблизно 1/5 частину населення Ізраїлю. В цілому в Лоді та арабських містах на півночі Ізраїлю заарештовано більше 150 заворушників. Ізраїльська поліція попереджає, що каратиме всіх порушників поза їх національною приналежністю. Президент Ізраїлю вже попередив про небезпеку громадянської війни, а міністр внутрішньої безпеки зазначив, що докладаються всі сили для захисту людей. Ми робимо все можливе, щоб захистити жителів Лода і зробити це за допомогою сили. Ми збільшимо чисельність сил безпеки, а також застосуємо інші тактики. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен повторив у четвер, що ракетні обстріли Ізраїлю палестинськими бойовиками потрібно негайно припинити. Він також зазначив, що держава Ізраїль має повне право захищатися. Є величезна різниця між терористичною організацією у складі Хамас, яка невибірково атакує мирних жителів, та Ізраїлем, який захищає себе і переслідує тих, хто на нього нападає. Ізраїль почав наступ на бойовиків в Газі після того, як Хамас запустив ракети по Єрусалиму і Тель-Авіву. Обстріл угрупування почало у відповідь на зіткнення ізраїльської поліції з палестинцями біля мечеті Аль-Акса в східному Єрусалимі під час священного для мусульман місяця Рамадан.